Є реакція від українського Міноборони. Я пропоную, я навіть вам процитую. Там вказали, що Міноборони України не може встановити причину займання, однак вкотре нагадує про правила пожежної безпеки і заборону куріння в невстановлених місцях. Не виключаємо, що окупанти випадково знайдуть якийсь характерний шеврон, візитівку чи навіть ДНК. Про це заявила Ганна Маляр, це представниця, заступниця міністра оборони України. Пане Ігоре, ну, я розумію, що внутрішньо ми всі, напевне, з надією на такі, дивлячись на такі відео, розуміємо, що, напевне, можливо, той переломний момент контрнаступу українських військових, він все-таки назріває. Ну, я думаю, що коментар Міністерства оборони був вичерпним. Тобто вони сказали все, що вони хотіли сказати. І, звичайно, я, тим більше, як не військовий експерт, не буду додавати і придумувати, там, з якої зброї це могло літати. Але навіть не за міжнародно-правовими, а за міжнародно-понятійними нормами, Крим – це є територія України. Якщо цю територію хтось окупував, по законодавству про національний спротив, ми цих окупантів маємо право знищувати. Чим, як, коли, це вже на розсуд абсолютно наших Збройних сил і в той час, коли вони це будуть вирішувати. Постійно говориться про те, що є певні домовленості між західними партнерами і Росією, що та зброя, яка постачається високотехнологічна, вона не буде застосовуватися на території Росії. Але весь світ визнає, що Крим – це Україна. І знову ж таки, раз він незаконно анексований, там є окупанти, то щодо цих окупантів навіть ця зброя може використовуватись, і навіть за цими міжнародно-понятійними стандартами ніхто нікому пред'являти нічого не зможе. В даному випадку, ну, якщо ми говоримо про те, що взагалі сталося там в Криму, чи є це ознакою того, що тепер, маючи в арсеналі західне озброєння, ми можемо діставати навіть і ось такі об'єкти в окупованому Криму? Тобто, чи це є початком такого, як ви думаєте? Знаєте, вже було кілька подібних ситуацій, і кожен раз просили Генштаб і Міноборони не коментувати. Щоб навіть коментарі в наших студіях не використовували ворогі, щоб показувати потім Заходу, вон всі українці говорять, що там вони щось отримували таке, що вони не повинні були отримувати. Ну, військова техніка – це питання військової таємниці. І знову ж таки, Збройні Сили краще нею розпорядяться, і, можливо, ефект несподіваності буде кращим, якщо вороги будуть боятися, але не розуміти, що звідки прилітає. Тобто це означає, що так, потужність Збройних Сил України постійно зростає. І це радує, тому що дійсно це дозволяє, як мінімум, досягти паритету із військами окупантів, а в найближчій перспективі отримати перевагу, як мінімум, на певних оперативних ділянках. Чи не стане це аргументом для Путіна перед своїми громадянами? Знову ж таки, ми достовірно не знаємо, що це, те, що сталося. Чи не стане це аргументом для Путіна для початку, можливо, більш якогось нового широкомасштабного наступу? Можливо, з півночі, можливо, якихось ракетних атак? Ну, чи треба їм нові приводи для наступів? Вони і так їх постійно влаштовують і влаштовують, на жаль, ракетні обстріли, і називати це, що це реакція на ті чи інші дії української армії. Ну, вони можуть це називати, але в будь-якому випадку триває справжня війна, і вони по ній б'ють, на жаль, по цивільних об'єктах весь час. І тому вони зараз скопили певне ударне угрупування на південному напрямку, цілком реально, що воно десь буде наступати. І незалежно це буде від того, чи будуть українські збройні сили там більш активно працювати по них, чи менше. Будуть більш активно працювати, значить, менше залишиться військ окупанта, щоб проводити наступ на наші позиції. Я додам, що ось так званий глава окупованого Криму Аксьонов, він оголосив з 20-ї години сьогодні до 20-ї години 24 серпня високий жовтий рівень терористичної небезпеки в регіоні.
Видання програма «Схеми», я так розумію, це «Української правди» видання, чи «Радіо Свобода», вибачте. Вони ось що публікують, що оці вибухи в Криму лунали на одній з ключових баз авіації Російської Федерації. До 2014 року це була база ВМС України. Зараз там базується 43-й винищувальний авіаційний полк ППС Росії, і в його складі винищувачі Су-30СМ, Су-33 і бомбардувальник Су-24М. І звідси російська армія здійснювала авіанальоти і бомбардування українських міст. І також журналісти показали супутникові знімки бази за 4 години до цих вибухів. Якось так питання звільнення Криму під час ось цього повномасштабного вторгнення, воно, знаєте, так якось лунало більш з таким сарказмом, напевне. Я не думаю, що в українському суспільстві якось зріла така думка, що ми дійсно почнемо якусь широкомасштабну операцію по звільненню Криму. Але бачимо, що, напевне, це можливо. Ну, можливо, на перших етапах буде більше зосереджені наші операції на звільненні територій, захоплених після 24 лютого. Але навіть на цих територіях ми бачимо тактику останніх кількох тижнів, що Україна не проводить масштабні наступи живою силою для того, щоб запобігти великим втратам. Проте використовує далекобійну артилерію, ракетні системи залпового вогню для точкових ударів по складах озброєння, по штабах, по складах паливно-мастильних матеріалів, всім наносить постійно серйозні удари по військах супротивника. Можливо, в Криму так само така ж тактика буде вибрана. Навіть коли наші війська вийдуть на Чонгар, то, можливо, першим етапом це буде дійсно знищення ворожої техніки. Тому що Крим перетворений на потужну воєнну базу. За кілька років вони набудували там дуже багато чого, вони підтягнули багато озброєння. І тому в лоб атакувати Крим – це, звичайно, буде дуже багато коштувати нам втрат. І навряд чи такі рішення будуть одразу ухвалюватись. Все-таки це будуть або чисто дипломатичні методи повернення Криму, або все-таки суміш дипломатичних з додаванням безпекових військових методів з упором, можливо, на спецоперації.